Підгородненська школа номер 1 має встановити протипожежну сигналізацію до 1 вересня 2020 року. Такий припис видали представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Але сума в 300 тисяч гривень для навчального закладу просто непідйомна. Електропроводка школи також вже більше як 55 років, 58 років, тому небезпеку ми розуміємо кожен. А життя і здоров'я людини, а дитини в тому числі, це, по-моєму, першочергове, що повинно хвилювати кожного з нас. Нами була виготовлена проєктна документація, прийшла в експертизу ця документація. Зараз питання опирається у виділенні коштів, тому що сума там більше 300 тисяч, які, ну, звичайно, просто так і де-небудь взяти неможливо. Про допомогу директорка навчального закладу прохала керівництво громади і району. Після чергової відмови звернулася до місцевого депутата. Директор НВК номер 1 зверталася з письмовими зверненнями і до голови Підгороднинської міської ради на той час, і до голови райдержадміністрації, а також до відділу освіти з питанням щодо допомоги вирішення і встановлення пожежної сигналізації. Питання Підгороднинською міською радою ігнорувалися. Рятувальники кажуть, пожежна сигналізація обов'язкова для кожної школи. Її відсутність тягне за собою штраф. А в разі систематичних порушень правил протипожежної безпеки, ДСНСники можуть навіть вимагати призупинення роботи навчального закладу. Це є невід'ємна складова пожежної безпеки дітей в школах, ну, не тільки дітей, так і ж і вчителів. Пожежна сигналізація – це такий механізм, що в першу чергу виявляє пожежу на ранній стадії та може забезпечити швидке реагування підрозділів ДСНС для ліквідації загоряння та мінімізації наслідків впливу пожежі на життя, здоров'я дітей, тобто так і на самобудівлю. 11 березня – чергова сесія Дніпровської районної ради. Мешканці сподіваються, що кошти депутати нарешті виділять і пожежну сигналізацію у школі встановлять. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».